Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами, як завжди, я Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про погодні коливання. Як погода впливає на самопочуття людей та що з цим робити, нам розповість лікар-терапевт вищої категорії Іван Кондратенко. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. Ну, дивіться, зараз за вікнами то дощ, то спека, то задуха, то трошки знижується температура. Як це впливає на організм людей? Чи ніяк? Звісно, воно впливає. Будь-які зміни клімату, погоди, тим більше такі різкі, да, перехід від 35 градусів спеки до там, 20, дощ, підвищена вологість повітря, звісно, це негативно буде впливати на здоров'я людей. Яким чином? Перше. Різкі перепади температури – це певний стрес для людського організму. При стресових ситуаціях у людини знижується імунітет. Саме такий класичний момент ілюстрації цієї ситуації, коли у нас починається зростання інфекційної захворюваності. Я навіть зараз не кажу про коронавірусну інфекцію, а загально, да, як в звичайному житті. Якраз воно починається восени. Коли починається період дощів, слякоть, вже якийсь там холод, мокрі ноги і так далі, тому подібне. Далі, будь-які зміни погоди супроводжуються змінами атмосферного тиску. І це впливає на людей, ну, їх в народі називають метеозалежні, да? Чутливі люди, тобто ті люди, які мають певні проблеми зі здоров'ям або якісь нюанси. Перш за все, це люди, які мають серцево-судинні захворювання, тобто в них судини їхнього тіла вже спровоковані, да, і з коливання зовнішнього тиску, да, атмосферного, негативно впливає на цю ситуацію. Знову ж таки, класичний пример, приклад – це підвищення тиску у людини, яка страждає на гіпертонічну хворобу. Далі, які категорії людей ще відносяться до групи ризику? Це діти. Будь-які моменти, да, ми вже чимало разів обговорювали такі питання, хто найбільш уразливий до якихось, да, таких несприятливих моментів. Насправді категорії одні і ті ж, це також діти, це вагітні. І в таких ситуаціях, що можна рекомендувати таким людям? Да? Ну, наприклад, якщо це людина з хворобами серця, ну, нормальна людина, вона знає, які вона лікарські засоби приймає, і за рекомендацією лікаря в неї є перелік препаратів, які вона може додатково прийняти, ну, наприклад, для того, щоб знизити ситуативно стиск. Да? Людина приймає лікарські засоби постійно, щоденно. Це як лікується правильно гіпертонічна хвороба. Але знову ж таки, це не гарантія, що тиск не підвищиться. Змінилась погода, людина погано себе відчуває, там головний біль, запаморочення і так далі. Вимірює тиск, він підвищений. Людина додатково приймає препарати, які призначені лікарем. Знижується тиск, загроза минула. Стосовно дітей, тут небезпека є в чому? Найчастіше це такі перепади температури, і батьки не зовсім, як то кажуть, належним чином вдягають дітей. Ну, наприклад, коли спека – це без капелюха, ну, чимало таких ситуацій. Або коли там трошки знизилась температура, нібито прохолодно, але мама вдягає дитину вже якийсь там светр або куртку і так далі, тому подібне. А будь-яка дитина – це енерджайзер, да, вона постійно рухається, їй буде вже жарко, да, вона буде пітніти. І знову ж таки, там будь-яка дитина буде розтьобуватись, і є ризик знову ж таки того, що дитина застудиться. Тому в таких випадках батькам дітей потрібно розумно підходити до цієї ситуації, вдягати дітей по погоді,
не забувати, що дитина повинна отримувати належну кількість рідини для її віку і ваги. І стосовно вагітних, тут більш складна ситуація, тому що вагітність – це не хвороба, да? Це природний фізіологічний процес, але це процес, який суттєво змінює стан здоров'я і організму жінки. Тому що насправді це одночасно два житті, да? Два в одному. Тому це досить серйозне навантаження на організм жінки і будь-які... Насправді, як вагітна буде переносити такі коливання погоди, буде залежати від базового її здоров'я. Тобто, який стан здоров'я був у жінці до вагітності. На жаль, чимало випадків, коли є певні хронічні хвороби у жінок, і які можуть погіршуватись, загострюватись при вагітності. Тому теж тут можуть тільки порадити, що в таких ситуаціях тримати зв'язок або зі своїм акушер-гінекологом, або з сімейним своїм лікарем, у кого укладена декларація, з ким ви, кому ви довіряєте своє здоров'я. І такі моменти коригувати вже по ситуації. Тобто ваш лікар знає ваш стан здоров'я, і він буде безпосередньо надавати якісь рекомендації, що вам прийняти. Або просто лягти полежати, або там зелений чай випити, і таке, і таке інше. Скажіть, будь ласка, що можна їсти і що або не можна їсти і пити от під час таких от коливань погоди, температури? Стосовно їжі і рідини. Давайте я почну з рідини. Жодних обмежень якихось там, що при зміні погоді не існує ані стосовно їжі, ані стосовно рідини. Тобто людина, незалежно від погодних умов, повинна вживати відповідну кількість рідини. Рідина – це вода, чай, кава, сік розбавлений, мінеральна вода, перші страви. Все це рідина. Кількість рідини, знову ж таки повторюю, всі ці норми, вони відомі, в інтернеті досить велика кількість інформації. Наприклад, для дорослих я скажу, що добова потреба в рідині – це від 30 до 50 мілілітрів на кілограм ваги тіла людини. Тобто самі можете порахувати, скільки вам необхідно постійно скажімо так, комфортних умовах приймати рідини. Знову ж таки, якщо на вулиці спека, то ця кількість рідини буде збільшуватись, тому що людина пітніє. Тобто втрата води організму, вона збільшується. Якщо це нормальна температура, там 18, 20, 21 градус, тобто така температура комфорту для людського тіла, то це якраз ці фізіологічні межі, які я назвав. Стосовно їжі, знову ж таки, ще раз повторюю, жодних обмежень не існує. І тут я хочу наголосити такий момент, що незалежно від погодних умов, харчування людини повинно бути розумним, раціональним. Ці рекомендації, які... здоров'я людини – це... Один із таких важливих факторів є те, що людина їсть. Якщо людина споживає трансжири, тобто кондитерські вироби, мучні вироби багатої кількості і так далі, субпродукти, продукти готові, які там приготовлені в супермаркетах і так далі, тому подібне. Тобто це споживання, наприклад, великої кількості солі, це споживання трансжирів. Це негативно впливає на здоров'я людини. І так далі, тому подібне. Тому по харчуванню, ще раз повторюю, воно повинно бути раціональним. Це повинна бути збалансована кількість овочів і фруктів, а зараз сезон всього цього, то, будь ласка, споживайте, і це тільки буде позитивно для вашого здоров'я, для вашого шлунку, для вашого кишківника.
Це достатня кількість білків, це м'ясо. І не якась там курятина нашпігована Бог зна чим, а це червоні сорта м'яса, да, особливо там для жінок це має таку потребу. Білки і що у нас углеводи? Ну, знову ж таки, вуглеводи краще споживати так звані складні. Тобто це ті ж самі фрукти, овочі, а не там хлібобулочні якісь вироби, там батон і так далі, тому подібне. Бутилка кефіра, півбатона – це не про нас. Ну, знаєте, це така класика ще з радянських часів. І як якийсь невеликий перекус протягом дня, це може бути мати місце, да, для здоров'я людини. Але що таке раціональне харчування? Це також режим харчування. Тобто це потрібно десь 3-4 рази на день приймати їжу в певній кількості, а не так, як зазвичай, на жаль, наші люди, да, ми харчуємось. Тобто щось там трошки поснідав, потім побіг на роботу, а потім ввечері приходиш додому втомлений, і оце ж все треба весь день компенсувати, все з'їсти. Оце якраз, і навіть якщо людина буде їсти правильні продукти, але, вибачте, всю денну норму за один раз, це теж буде негативно, це перевантаження шлунково-кишкового тракту, і це не буде мати користь для людського тіла. Ну, от знаєте, хочу, не можу оминути цього запитання. Багато хто зараз літо, гарна погода, виїжджають на пікніки, беруть з собою алкогольні напої різного характеру, там шашлик. От скажіть мені, алкогольні напої говорять, існує такий там думка, стереотип про те, що влітку краще не вживати там тяжких алкогольних напоїв, а може там по легким. От що говорять лікарі з цього приводу? Насправді це виключно рекламний хід піарщиків пива чи інших слабоалкогольних напоїв, тому що етиловий спирт, який міститься чи в пиві, чи в якісь там коктейлях бутили, да, пляшкового там розливу, або це пляшка горілки, це все однакова хімічна формула етилового спирту, який є нейротропним ядом, токсином, да, який негативно впливає. І тут є ще така оманлива штука, тому що людина, ну, каже, ми не будемо пити горілку, давайте по півасіку. Да? А далі, як виходить, я дуже часто спостерігаю в супермаркетах, коли цей півасік, вибачте, береться упаковками, палетами. І так, судя по кількості, це на невелику, да, там, да, групу людей і на один день. То насправді там і ефект, ну, негативний цей ефект впливу алкоголю буде абсолютно однаковий. Що від горілки, що від пива. Тому, знову ж таки, да, є так, один із таких принципів медицини в загальному, да, там ще з античних часів, про те, що ліки від отрути відрізняються тільки дозуванням. Тому я тут можу сказати тільки одне. Якщо ви бажаєте там випити якийсь алкогольний напій, це перш за все повинна бути розумна кількість, виходячи з вашого стану здоров'я, вашої ваги, температури на вулиці, тому що якщо спекотно, то вплив алкоголю буде більш міцний, да, більш виражений для людини. Тому, ну, я так не противник споживання алкоголю. Все повинно і потрібно робити все в нормах. Але, як кажуть, норма у кожного своя.
Тому все одно будьте обережними і обачними при вживанні алкоголю. Безумовно. Ну і не можу оминути цієї теми. Цифри від COVID-19 зростають. Спека, я так розумію, не повпливала на зменшення захворюваності. З чим це пов'язано? І що буде далі? Вангуйте. Я не вангую, на жаль. Теперішнє зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію, яку, на жаль, чимало людей там не вірять, мені задають запитання, а чи існує коронавірус? Я відповідаю, воно існує, тому що я, вибачте, лікую таких пацієнтів, які мають там коронавірусну пневмонію. Я змушений шпиталізувати людей, тому що в них недостаток кисню в крові і є загроза для їх життя, і людей підключають на апарати штучної вентиляції легенів. Тому, хто не вірить, будь ласка, велком, тільки коли будете лежати під апаратом, згадуйте свої думки і свою поведінку. Моя особиста думка, чому зараз збільшилась кількість захворювань, зареєстрованих, це тільки офіційна, давайте так, статистика. Все банально, кожен з нас може підтвердити, коли ми зараз заходимо в місця зі скопиченням людей, чимало випадків, коли або маски на людині взагалі нема, або ця маска, подбородок закриваємо другим. Тобто вона взагалі ні від чого так не захищає. Тому теперішнє зростання, я вважаю, що воно пов'язане з масовими порушеннями, навіть не так, не те, що карантинними заходами, але заходами особистої безпеки. Якщо людина вважає, мене це минеться, чесно вам скажу, в мене за останні 2 тижні було більше 7 випадків підтверджених захворювань, при тому двоє з них шпиталізовані, тому що була загроза для життя. І у всіх цих випадках я задавав питання, чому ви раніше не подумали про там укласти декларацію або якісь там заходи безпеки вживати. Людина тільки потискає плечима і кажуть, ми ж розумієте, куди жарений петух клює. Коли воно клює, то вже чимало клопоту виникає у людини, у родини, на роботі і так далі, тому подібне. Тому нагадуємо про заходи безпеки, особистого захисту. Маска, миття рук, дотримання дистанції. Це насправді прості заходи, які діють, які ефективні, які не потребують якихось там суперфінансових вкладень ні ані від держави, ані від людини. І знову ж таки повторюю, якщо ви там молодого віку людина, для вас, скоріш за все, коронавірусна інфекція не буде являти якоїсь загрози, суттєвої. Але у вас є родичі, які там поважного віку, і те, що у вас буде проходити як банальна нежить, і ви не звернете на це увагу, то для ваших родичів це може завершитись якраз шпиталізацією і дуже важкими наслідками для здоров'я. Якщо ви нехтуєте своїм здоров'ям, подумайте про здоров'я тих людей, які є поруч з вами. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали, за ваші поради і рекомендації. Отже, нагадую те, що я говорю майже кожного ефіру. Мийте ручки, не ходіть там, де дуже багато людей. Якщо ви там ходите, вдягайте, будь ласка, маску, тому що ваше здоров'я і здоров'я ваших близьких залежить виключно від вас. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Не кажу вам до побачення, до нових зустрічей.